Привіт, привіт! Хто? Були ми на весіллі і зупинилися в готелі на одну ніч. Зайшли на другий поверх, нам дали 240-й номер. На ліжку була псяча шкіра. Як називається? Шерсть. Шерсть була на ліжку. І, коротше, ми попросили другий номер. Ну, діджей, включай музику. Ти тримаєш? Тримаю. Поки темно, нічого не видно. У нас було half. Як це називалось? Suit. Тепер full suit. За наш комплейн, по жалобі нашій, дали нам full suit. Let's see. Тут навіть плита є. Цікаво. А ну-ка. Включите світ. Скажем. Так, Маєчка, сядь посиди. Я включу світло. І ти знаєш його? О, так. Хай доця. Не треба плакати. Не треба. Ми на третьому поверсі. Треба подивитися одразу. Що тут є, може на четвертий переїдемо. А чим відрізняється have від full? Я щось різниці не побачила. Плита. А, плита. Може ще вода є просто? Кабінетів більше всяких, тобто всякі є посуди. Посуда якась, кружки. А ну-ка, покажи мені. Стакани, кружки. А, миски, стакани, кружки, прихватки. Короче, куча всякого бараха не нужно. Ложки, вилки. Ага. Даже полотенце бумажное давали. Вообще, бомба. І тут більше місця. Ну, типа дві кімнати. Тут нічого не видно, звісно. Диван, який розкладається на ще одне ліжко. Є гладільна доска, утюг, постіль. Нічого не видно. Ну і це тут. Покажіть мені. Каже моє хай. Тоже была душева. Давай. Ты, Майя боится и хочет втекать. Да, Майя? Дай маме руку, дай. Вот так, молодец. Не бойся. А ну, проверь постель, чи вона чиста. Немає волосів. Нема. Не поїдемо на четвертий поверх. Залишаємося тут. Окей, Майя, будемо зараз спати. Майя, махай, гай. Бай. Де you are here? А, ми зараз ось тут. Ми зараз ось тут і будемо спускатися на низ, сюди. А потім не знаю куди. Хочемо попасти на водопад. Ну да. Знизу річка протікає гірська, дуже гарно.
цей шум річки. О, це так класно. Ми ще не приїхали в парк. Називається Watson Falls. Коротше, там, де водопади. Це знаходиться в Беллінгем. 4 години, навірно, 4 години їзди від нас, там, де ми проживаємо, в Мосес Лейку. Ми були на весіллі тут вчора. Зняли готель, переночували. Було спати дуже добре. Ліжко було таке огроменне, широке. І сьогодні зранку ми вже поснідали. Я їла яйця Бенедикт. І Рома теж. Такі different, різні начинки були. У мене просто авокадо і помідор, а в Роми риба. Дівчинка наша заснула, спить. Ми рішили прогулятися. Ось, дивіться, як гарно. Такий міст. Вау. Це прям як горка водяна. Сісти і поїхати. І попливти. Красотень, красотень. Ось і тут водопади. Ті невеличкі. Річка протікає в горах. Ось тобі і водопад. Ось це був такий колись міст побудований. І колись та коні бігали. Хотіла сказати за те кафе, де ми були, називається The Birch Door Cafe. І сніданок був непоганий, але цікаво, що ті офіціантки, які носили цю їжу, вони були неопрятні. Вони повдівані були в... Ну, стиль такий в кафе, будто в бабушки. Миски такі абажурні, такі старовинні, вилки, обої на стінах. Але, ну, їхня одежа теж була бабушкіна. Якби вона була опрятна, а то вони такі були грязні. І такі, і шузи їхні такі грязні. Фартушки обляпані. Трошки неприємно, звісно. Якби вони були чисті. Навіть в таких, в бабських одежах. Такі юбки в квіточку. Таке все. Ну, жалко, що я не познімала це все. Звісно, людей битком набито. І, ну, видно, вкусно. Через це люди йдуть, не звертаючи увагу на те, як виглядають самі офіціанти. Так, по-домашньому, по-сільському. Ми приїхали із коляскою з маленькими колесами. Бо дивилися на карті, то казали, що тут асфальтовані дороги. Але насправді ми просто в лісі. Але, ну, дороги втоптані, то добре, що хоч якось їдуть. Коляска не кругом пройде така. Ось ще один водопадик невеличкий. Прозора водичка зелена. Колись в дитинстві я дивилася журнал про Австралію, і там був водопад, і така була вода, глибока, зелена, прозора. І під водопадом купалися двоє людей. І я завжди мріяла, о, я так хочу покупатись, поплавати в такій прозорій воді. Ну, звісно, я плавати не вмію. Але, о, ужас якийсь.
Ось і ожину знайшли. Ми проїжджали по місту, дуже багато ожини росте. І така велика, прям крупна, чорна. Ось така, як ця. Вау! I like it. У магазині, кстати, продають цю ожину. В Америці. А в Україні ми їли просто понад трасою і на городі. Щось чаще. Кисло! Ось і перекус в лісі. А, пристали до мене колючки. Хлопці приїхали на велосипедах в ліс і просто проживають своє прекрасне життя на річці. Yes, you watch us, Mr. Child! Пихають колоду по воді. Вороми спорт. Пхаю перед собою коляску по таких лісових доріжках.